Що ти дивишся? Що ти дивишся? Обираєш активні навушники? Чи взагалі вирішив дізнатися, що то воно таке? Тоді це відео для тебе. Мене звати Віктор. Це компанія SoundMach. Ось такий у нас сьогодні буде огляд. Поїхали. В цьому відео ми розглянемо, які активні навушники, як вони працюють та на що звернути увагу при виборі. Перше, про що ми поговоримо, це основні характеристики. І перше з першого – це їх конструкційні властивості. Оскільки активного шумозаглушення, як в Sony, Sennheiser або AirPods тут немає, все працює виключно через практичний підхід, без всілякого програмного софту. Все завдяки конструкції. Тут стоять два або більше мікрофонів, котрі при шумі від 80 дБ просто вимикаються. Дуже проста схема, і, як правило, всі навушники роблять навколишні шуми тихіше десь на 25 дБ. Що Сордіни, що Говарти, що Волкерси. Тобто ми можемо зробити висновок, що захищають вони ваші вуха в пасивному режимі приблизно однаково, але допоміжні функції дуже сильно відрізняються. І перше – це мікрофони. І поділяються вони на моно та стерео. Що я маю на увазі? Стерео ви можете розуміти, з якого боку йде звук. І моно – ви його просто чуєте. Але зрозуміти, звідки він доноситься, ви, на жаль, не можете. І дуже важливе – це підсилення самого звуку, котрі передають мікрофони. Простими словами – гучність. І в деяких навушниках тут є із цим проблеми. Але все ж таки все залежить від ваших потреб. Оскільки, якщо ви артилерист, то я сумніваюся, що вам треба настільки гучні навушники, щоб ви могли чути шепіт вашого побратима, котрий вам каже «Давай, 333». А якщо ви в піхоті, або, можливо, навіть в силах спеціальних операцій, то логічно, що вам треба навушники, котрі будуть давати вам максимально правильну та точну інформацію по звуку навкруги. І ще й по можливості покращувати ваш слух. Давайте пройдемось по навушникам, котрі у нас тут взагалі сьогодні представлені. Так, це в нас iArmor M31, це в нас Говарди Impact Sport, це в нас Волкерси Razer Slim і це Сордіни Supreme Pro X. Я сподіваюся, що я нічого не наплутав і сказав все правильно. Здається, не зовсім логічний вибір у порівнянні, оскільки ось ці три моделі, вони коштують плюс-мінус $100, то Сордіни коштують цілих 300. Однак наразі це одна з найкращих позицій на ринку. І порівняти ось ці три моделі із лідером було б, я вважаю, дуже корисно. Давайте одразу будемо говорити у розрізі порівняння усіх цих навушників. Як я вже сказав раніше, вони всі глушать звук приблизно на мінус 25 дБ. Ну, хтось на 22, хтось на 23. Великої ролі це не грає. Але у всіх є свої невеличкі відхилення. Ми можемо знайти графік того, як навушники працюють із різними частотами. Ось так це виглядає на картинці. Але, в принципі, якщо казати загалом, то захищають ваші вуха, вони приблизно однаково. Далі вже йде розмова про кріплення, оголів'я, амбушури, і, повірте мені, грають вони роль далеко не останню. І ось про них давайте зараз поговоримо. По-перше, про неприємне. Майже на всіх цих навушниках оголів'я треба розрізати, щоб витягти звідси провід і, наприклад, під'єднати їх до вашого шолома. Єдиним виключенням тут є iArmor. У них це все на ліпучках, і можна дуже просто і легко... Боже... Давай. О, от. І оголів'я відстібується. Тобто, чому так не можна було зробити на інших моделях, мені, на жаль, невідомо. Також було б дуже доречно, якби цей кабель, котрий у нас є, він знімався би, і можна було б його від'єднати, витягти з оголів'я і вставити назад. Але, на жаль, це конструкцією не передбачено. Але навіть після того, як ви розріжете оголів'я, ви все одно зможете їм користуватись, хоч і естетику воно, звісно ж, втратить. Та й є позитивна сторона. Для ось цих трьох навушників є одне універсальне кріплення. І вони підходять на більшість навушників, не лише на ті, котрі представлені тут, але, на жаль, не на Сордіни. До речі, Сордіни взагалі можна назвати айфоном в світі активних навушників, оскільки, так, якість дуже хороша, але ціна велика, і кріплення треба теж купляти спеціально під Сордіни, як Lightning під iPhone. Також треба обов'язково сказати за амбушури. Це взагалі річ максимально недооцінена, оскільки саме вона опціонально ізолює ваші вуха від більшості шумів. І ось вам одразу порада.
беріть та робіть такий собі невеличкий апгрейд і купляйте замість поролонових звичайних амбушурів ось такі ось гелеві. Вони працюють зовсім інакше і набагато ефективніше. По відчуттям найбільш щільно притискають і армори, і здається, що вони глушать звук сильніше. А найбільш комфортними, я думав, що будуть свордіни, але мені були до вподоби говорди. Треба також поговорити про співіснування всіх цих навушників із шоломом. Варіацій декілька. Найпростіше – це коли вдягаються вони просто елементарно під шолом. Дійсно, найпростіший варіант – розбиратися, як там що встановлюється, не треба, але комфортом ми все ж таки заплатимо, оскільки в будь-який момент зняти навушники у нас не вийде. А як ми пам'ятаємо, вони досить сильно жмуть на нашу голову. Тобто через там декілька годин носіння ви будете відчувати прям такий сильний дискомфорт. Друге – це адаптери. До речі, у Sordin вони теж мають свою систему, тому треба бути уважним, щоб вони підійшли саме до ваших навушників. Та наша рекомендація – це так звані чебурашки. Ось так вони виглядають і бажано універсальні, щоб вони могли підійти до будь-яких із цих навушників. Крім сордінів, нагадую. Тут є невелика специфіка встановлення цих кріплень, оскільки вам може здатися на перший погляд, що вони не підходять. Вони підходять, просто іноді треба додати трошки більше сил, ніж зазвичай, для того, щоб встановити їх на ваші навушники чи шолом. Також обов'язково слідкуйте, щоб ці кріплення не перекривали управління ваших навушників. Тобто, по-хорошому, от із говордами треба було б зробити ось так, бачите, щоб можна було дістати пальцем до контролера. Невеличке доповнення до амбушурів. Купляйте обов'язково запасні, тому що нам розповідали про досвід, коли миші обгризали ці амбушури. І щоб не лишитися без навушників, будь ласка, закупляйте собі запасні. Тепер давайте поговоримо за другу, дуже важливу річ. Це мікрофони та їх підсилення. І армори, волкерси – це в нас мономікрофони, говорди і сордіни – це в нас стереомікрофони. Найменші по гучності – це в нас і армори, далі в нас йдуть волкерси, і найгучніше – це говорди, ну і, звісно ж, сордіни як король цього балу. Звісно ж, якщо вам треба саме стереонавушники і у вас є можливість, то беріть сордіни. Єдиний випадок, коли я можу вам запропонувати брати щось інше, тільки якщо так виходить, що ваші навушники часто ламаються. Тоді, звичайно, є сенс витрачати кожен раз $100, а не 300. Далі час роботи. І тут ще один плюс в сторону Sordin, оскільки від двох звичайних 3А батареїк вони можуть працювати аж 600 годин. Ці три можуть працювати лише 350. Ну, звісно ж, різниця відчутна. На мені зараз Ear Armor, активні навушники, які я використовую сугубо для того, щоб не глохнути під час стрільби будь-якої, коли на це є час, щоб їх одягнути. Скажи, будь ласка, як часто ти міняєш батарейки? З моменту придбання, а це приблизно півтора місяця, я їх не міняв. Також всі виробники рекомендують використовувати саме батарейки, а не акумулятори. Не можу сказати, з чим це пов'язано, але така є рекомендація виробника. Далі в нас вологостійкість. Нормальне захищення від пилу та води у нас лише сордіни, звичайно, і армори. От так от. Можна сказати, трошки неочікувано. І з говордами, і волкерсами під дощем ви не погуляєте. От так от, назва волкерс не виправдовує свою назву. Під дощем в волкерсах ви не волк. Давайте трохи підіб'ємо підсумки. Sordin – це золотий стандарт. Гарний звук та гарне підсилення. Дає вам можливість чути навіть шепіт іншої людини. Вологозахист, 600 годин роботи і, звісно ж, стереонаправленість. Тому, звісно, вони підійдуть до будь-яких задач. І добре, коли є можливість викласти за них 11 тисяч гривень. У випадку різних навушників за меншу ціну ми жертвуємо частиною функціоналу. Наприклад, Ear Armor мають вологозахист, але при цьому всьому вони не мають хорошого підсилення звуку. Те ж саме можна сказати за волкерси. У них з підсиленням краща ситуація, але в них немає повного вологозахисту. Говорди навпаки. В них є стереообраз, в них є гарне підсилення, але немає вологозахисту. Ось така ось ситуація. За ціну доводиться чимось жертвувати. Та насправді, сидячи в студії,
Нам зрозуміти, які навушники краще, ну це просто безглуздя. Тому, друзі... Ну що ж, друзі, вітаю вас. Ми зараз знаходимося на позиції. І у нас сьогодні, як я сказав вже раніше, будуть тести навушників. Мені от ці більше зайшли. Скажіть, будь ласка, ви тільки що потестили всі навушники, котрі у нас. Плюс. Плюс. Давайте, работаємо. Приємно. Нічого не скажеш, приємно. Так. Все, продовжимо нашу розмову. Які навушники вам сподобались найбільше? Із всіх чотирьох пар навушників більше всього понравились от ці от Walkers чорні. Они самые чувствительные, как мне показалось, но все остальные наушники тоже были очень классные на самом деле. То есть стоять возле миномета, тот же 82-й миномет, у него выхлоп неплохой. Стоишь возле него, никакого давления на перепонки, и плюс очень хорошо слышно вокруг то, что происходит, подается команда. В общем, очень хорошие наушники, я рекомендую. Ну що ж, друзі, генератор працює, ми в окопі, все добре, все гарно. Ну, що я зрозумів за той невеликий час, що ми тут були із хлопцями-мінометчиками? Що взагалі немає різниці, наскільки потужні мікрофони, наскільки вони гарно працюють, тому що тут ти на це просто не звертаєш уваги. Найголовніше, щоб в тебе були просто навушники, щоб ти міг зберегти свої вуха. Тому що коли ти без навушників, і ти чуєш постріл міномета, то ти просто трошечки, на погане слово, дивуєшся. Тому, друзі, якщо ви мінометчики-артилеристи, головне, щоб у вас були навушники. Інше – це вже другорядне. Ось така ситуація. Мене звати Вадим Адамов, позивний «Відьмак». Я аеророзвідник 78-го полку ДШВ. Я займаюся тим, що коригую міномети, коригую більш дальню артилерію. Також ми займаємося скидами, дорозвідкою і всім, що взагалі включає в себе аеророзвідка. Бувають дуже різні сценарії застосування активних навушників. Я півроку до аеророзвідки пропрацював на мінометі. Я знаю, що це, коли в тебе 120-та міна неподалік від вуха вилітає, і ти після цього тиждень ходиш і такий, я, і з 82-кою була та ж сама історія, коли завтикував взяти навушники чи щось таке, воно дуже, дуже неприємно по вухах. Те, що мій колега вже сьогодні підтвердив. Для мінометника не так принципово, які саме в нього навушники. Бажано, щоб вони були активні, щоб чути, що навколо відбувається, чути, наприклад, ту саму радійку. Саме, які саме там стерео чи не стерео, це не суть важливо. Але, наприклад, для мене, як для аеророзвідника, як для, там, наприклад, командира екіпажу аеророзвідки, у нас починається обстріл, починають херачити. Ми в якомусь Бахмуті, наприклад, працювали, у нас почався обстріл, всі заходять в підвал, і командир сідає біля сходин, наприклад, і слухає, що відбувається. Дуже важливо завжди на війні розуміти, що іде відбувається. Ти чуєш виходи звідти, прильоти туди, ти розумієш, що криють певний сектор, тобто ми можемо виходити працювати. Або навпаки, нам треба перебувати в укритті. Ну і саме для цього треба розуміти, що саме де. Тому задача трошки відрізняється від мінометної. Тобі треба не просто, щоб тебе захистило від прильоту поруч, який може статись в будь-який момент, і контузія – це теж дуже серйозна проблема. Але й чути, що відбувається навколо. Стереонаушники хороші мають не тільки робити так, наче навушників на тобі немає, але й підсилювати всі виходи ворожі, приходи десь далеко, але при цьому заглушати прильоти, які поруч з тобою, щоб тебе не контузило. Ну що ж, пане Болгарине, ми вам дуже дякуємо за допомогу, за вашу думку, за те, що ви провели нам тест. І
Ми оці навушники, котрі вам дуже сподобались, даруємо вам та вашому підрозділу і хочемо, щоб ви берегли свої вуха і захищали Дякую, нашу країну ще більш ефективно. Хлопці. Це буде не саме для мене, це буде для мого розрахунку. Всі будуть ними, так кажучи, користуватись. Це дуже класні навушники, хлопці. Я дуже рекомендую. Хлопці, дівчата, хто на передовій, слава Україні! Героям слава! Ворог помре і все буде добре. Фу, друзі, ось така ось у нас виявилась поїздка на тести. Дуже цікава, дуже захоплююча, так сказати. Також всі ці навушники можна без проблем під'єднати до рації. В комплекті до кожного є кабель джек-джек 3,5 мм. І ми навіть для експерименту під'єднували усі ці навушники до телефону, щоб спробувати послухати музику. Так то воно працює, але дійсно на якість якусь розраховувати просто не доводиться. Ці навушники просто для цього не створені. Але маємо висновок, що можемо підключити до будь-якого пристрою, де є вихід на 3,5 мм. Взагалі, ми передивилися дуже багато відео під час роботи над цим випуском. І саме ці моделі, котрі в нас сьогодні на огляді, зустрічаються в більшості випадків. Найрозповсюдженішими є і Армори, і Волкерси, трохи рідше Сордіни, і ще рідше Говарди. Ну і там 5% від всього – це Пелтери і щось взагалі те, що я не можу ідентифікувати. По кріпленням однаково часто я бачив чебурашки та адаптери. 90% що навушники будуть закріплені одним із цих способів. Тепер давайте трохи фіналізувати. Ми радимо всім воїнам мати подібні навушники для збереження свого слуху. Мікрофони, стерео, моно, час роботи – це все другорядне. Все ж основною функцією є саме збереження вашого слуху. Тож пам'ятайте, друзі, що якщо ваше життя та життя ваших побратимів залежить від того, чи зможете ви почути шепіт іншої людини, чи почути, як до вас крадуться вороги, то намагайтесь отримати те, що є кращим на ринку. Та для підбору і тестів навушників саме для вас обов'язково завітайте до наших салонів в Києві, Одесі та Дніпрі. Наші консультанти із радістю допоможуть вам підібрати те, що потрібно саме вам. Також, друзі, пишіть коментарі та діліться своїм досвідом, щоб це відео стало такою собі довідкою для будь-яких ситуацій щодо активних навушників. А тепер, друзі, про приємне і про важливе. Ми оголошуємо розіграш на ось такі навушники від Говард. Щоб прийняти участь у розіграші, ви маєте зробити донат від 100 гривень у банку, котра знаходиться в описі під цим відео. Та пам'ятайте, чим більше донатів, тим вищий шанс виграти саме ці чудові навушники. Розіграш буде тривати 10 днів, а всі зібрані кошти ми відправимо нашим волонтерам на закупівлю реп-комплексів проти ворожих дронів. Долучайтесь та підтримуйте ЗСУ. А на цьому, друзі, наше відео підходить до свого завершення. Пишіть коменти, задавайте свої питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та дзвоніть у дзвони. З вами був Віктор, це компанія SoundMag. Слава Україні! Продовжуємо. Чик-чирик. Чик-чирик, чик-чирик. Піш. Да. Боже, що це було. Фух.